це пестощі чи боротьба? Так одразу і не зрозумієш. Все. Набридло. А ні. Щось інше чухає лапою. Мабуть, на цього пішов. Ти дивиться, дивиш баби, чого вони бадаються? Непонятно. Хоча, чому би не бадатися? Так же влаштований цей світ. Тьолки теж на розборку. А що це вона з однією, потім з іншою? Це така сварлива баба. А може вони так чухаються? Вітаються? Чи поріда така? Не знаю. Треба дослідити. Породу цю я точно не знаю. Ну, я б їх у іншому.